ми дійшли до національної патентної реформи. Ви подумаєте, що цей блок є надто далеким від вашого, від вашої практики медичної, але я вас переконаю в тому, що ні. Тому що так, як лікареві в свободі вибору, в формуванні прихильності до лікування, в доступі до генеричних лікарських засобів, патентна реформа на сьогодні розчищає, бо це поступовий процес, площадку і випускає сюди нормальну, запускає в Україну нормальну конкуренцію, є надзвичайно важливим і для лікарів, і для пацієнтів. І так тоді, як ви пам'ятаєте, в 99-му році і потім Всесвітня організація охорони здоров'я, програма розвитку ООН, яка зосереджена саме на дотриманні і реальній реалізації права на життя і здоров'я людини, розпочала говорити про те, що ж таке гнучкі положення і які виключення з прав інтелектуальної власності можуть мати країни, які розвиваються, або бідні країни, або, скажімо, ну чи нам потрібен справді повністю весь той жорсткий, так званий TRIPS плюс, жорсткий пакет, який був досі. Колеги, я вас не здивую, ви ці всі з цим стикалися, особливо ті, хто займається науково-дослідною чи викладацькою діяльністю. Чим ми звітували, чим ви звітували в наукових звітах, якщо ви працювали в університетах чи науково-дослідних інституціях, патентами? І ви не переконаєте мене, що це не так, тому що у нас були оминуски науково-дослідним інститутом інтелектуальної власності договори про співпрацю з певними університетами, де нас попросили зробити моніторних об'єктів інтелектуальної власності, патентів, і сказати, що ми бачимо як фахівці, що може бути комерціалізовано. Ну, щоб це не було просто сухі наукові звіти і в нікуди. А щоб університети, так само, як ми з вами починали на початку нашого курсу, ну, могли, можливо, мати з цього зиск. Ми пропрацювали 2 роки одного з найбільших українських медичних вузів, побачили, що 90% – це патенти на корисні моделі, це ні про що, тому що це виключно заявочний принцип, там немає ніякої експертизи щодо новизни і так далі, це правильно оформив документи, отримав патент. Якщо хтось вважає, що це несправедливо і неправильно, цей хтось і має це оскаржувати. Цього не відбувалося в Україні. Ну і відтак у нас був великий відсоток так званих псевдопатентів, які нічого не захищали, бо не мали жодного змісту всередині. Патентна реформа, яка відбулася, скасувала у нас патентування способів методів лікування, хірургічних методик для людини і тварини. Це стандарт Європейського Союзу. В Європейському Союзі дані способи, методи лікування та оперативних втручань не патентуються. Чому? Тому що це суперечить основоположному праву людини на здоров'я. Не може бути монополізовано спосіб чи метод лікування, чи оперативного втручання. Ви спитаєте в мене, в яких країнах це патентується? Я вам відповім чесно. Це Сполучені Штати, Японія і Російська Федерація. Все. На сьогодні все. Тому Україна, маючи такий слабкий об'єкт, як методи, способи лікування, давала можливість фармвиробникові штучно подовжувати оцю 20-річну монополію. У нас були патенти, які видавалися, вже всі формули Маркуша використані, вже всі композиції, все, що можна тут в сфері хімії і фармацевтики використано, через спосіб лікування у нас видавалися патенти. Через те, що там прописувалася певна схема, яка була абсолютно очевидна клініцисту. Звичайно, саме так ми будемо і призначати лікарський засіб. Але патент отримувався. Тому те, що Україна використала норму 219, про яку ми з вами вже говорили, і принципи міжнародного права формувати власну політику на ринку інтелектуальної власності, витримуючи лише мінімум вимог і стандартів, і це вже рахується окей. От на основі цих основних міжнародних 2 норм вона і зробила ту реформу, яку ми маємо сьогодні. Виключення з правової охорони патентним законодавством діагностичних, терапевтичних та хірургічних методів лікування. Сьогодні цього більше немає. Включення БУЛАР, ми з вами щойно про це говорили, можливість вистрілити з генериком вже на наступний день після падіння патенту, а не лише стартувати з пакетом документів. Можливість патентного заперечення видачі патенту
ще до його видачі, вже на рівні заявки, це так звана прегрант опозиція, яка є в Європейському Союзі. Сьогодні нам треба було чекати, поки Укрпатент видасть відповідний охоронний документ, і тоді оскаржувати його. Сьогодні ми можемо оскаржувати вже навіть на рівні заявки. Тобто значно пришвидшує процес розчищення поля від недобросовісної конкуренції, від зловживання правами інтелектуальної власності. Така категорія в нас є, юристи добре попрацювали, щоб її наповнити з одного боку і щоб спростувати з іншого боку. І можливість додаткової правової охорони, яку ми передбачили для себе в Україні, однозначно передбачили, оскільки стаття, зараз ви бачите це на слайді, 220, передбачає видачу так званих сертифікатів додаткової охорони. Відтак ми виконали це зобов'язання, але ми дуже цікаво виписали статтю 27, де я вам говорила, що ми намагалися, члени робочої групи намагалися закласти в законодавство такі спокуси для оригінаторів, щоб вони виходили на український ринок не через 10-15 років, а якнайшвидше. Цей слайд може вас лякати, починати це все читати в сфері інтелектуальної власності. Я вам скажу тільки основні, ну, такі фішки цього додаткової правової охорони. Так, ми її надаємо. Надаємо вже відповідно до тих змін, які відбулися щодо вимог до лікарського засобу як об'єкту патентування. Ніяких нових форм вже відомо, тільки справді інноваційний продукт. І далі, якщо ти хочеш в Україні мати зиск оці 20 років, ти його матимеш, без сумніву. Тому що Україна виконує свої зобов'язання в сфері інтелектуальної власності. Але ти хочеш ще додатково, на той період часу, коли ти чекав, поки тобі в Україні видадуть реєстраційне посвідчення, ну і в педіатрії ти хочеш ще додаткових 6 місяців. Ну, колего, виходь на український ринок, в статті написано, впродовж року від першого виходу в світі. От тоді ти прийшов в Україну з інноваційним продуктом. Тоді і збирай тут всі вершки, які є абсолютно правомірними. А якщо ти прийшов в Україну після першої реєстрації в світі через 10-15 років, то вибач, яка тобі додаткова правова охорона? Ти нехтував нашим ринком, ну відтак втратив ті преференції, які би мав, якби виконав відповідні вимоги. Це не ноу-хау і не велосипед робочої групи, яка розробляла цю норму. Ми дуже добре почитали, як працює з цією нормою британський офіс, як прив'язується до першого виходу в світі патентний офіс в Сполучених Штатах, вивчили досвід країн Європейського Союзу і, уявляєте, дозволили собі запропонувати і закласти в нашому законодавстві ті самі вимоги. На сьогодні, це наступний слайд, прошу на нього звернути увагу, у нас є три підстави для того, щоб пришвидшити доступ до лікарського засобу в Україні. Перша підстава, вона стосується оригінального лікарського засобу, ми вже з вами про це говорили, це договори керованого доступу, це коли мова йде про суперінноваційний лікарський засіб, та, який тільки-тільки вийшов і ще навіть не зрозуміло до кінця, як він буде працювати в полі, і тоді ми говоримо про пролікований випадок, оплату і, там, і так далі. Але для нас є важливим з точки зору розширення доступу до генеричних лікарських засобів оці наступні два блоки. Примусове ліцензування і використання в інтересах суспільства. Що таке примусове ліцензування винаходів, які стосуються лікарських засобів? Дуже просто. Уявімо собі, що десь є генерична компанія, чи в іншій державі, іншій юрисдикції, чи в Україні, яка каже уряду України, що ми готові виробити життєво необхідний лікарський засіб. Ну, звичайно, ми не говоримо про рутинні препарати. Ми говоримо ті, від яких залежить життя, виживання людини. Ми готові його виробити і постачати, і пропонують зовсім іншу ціну, ніж ту, яку пропонує оригінатор. Причому цей потенційний генеричний виробник за примусову ліцензію повинен відповідати всім тим критеріям щодо якості, щодо виробничої площадки, абсолютно всім тим, які гарантують того, що це буде продукт відповідної якості. І ще раз скажу, нам не принципово, де він знаходиться. В Україні, під українською юрисдикцією чи за кордоном. Уряд каже, нам це потрібно. Ми будемо за це платити і ми сплатимо відповідну компенсацію патентовласнику. Чи це таке наше свавілля, це примусове ліцензування? Та ж ні. Це угода TRIPS, міжнародна угода каже, що якщо суспільствові потрібен доступ до лікарського засобу, і він є надто дорогий, і вам оригінатор відмовив, увага, що ми спостерігаємо сьогодні, відмову нам, правда, надати доступ до певних лікарських засобів, ну, в даному випадку йде про
біологічні препарати, і тут складніша ситуація, це я відкоментую за 2 хвилини. Ми витримали переговорну процедуру, нам патентовласник відмовив, ми маємо право запустити механізм примусового ліцензування. Він для нас передбачений в міжнародному праві. На сьогодні, увага, Україна жодного разу не скористалася цим інструментом через відсутність політичної волі, а станом на сьогодні вже через недосконалість національного законодавства, невідповідність його. Воно стрімко змінилося за останні 5 років, і те законодавство, яке це передбачає, не відповідає вже на сьогодні жодним критеріям, його треба переглянути, і це є серед пріоритетів Міністерства охорони здоров'я на сьогодні. Якщо ж у нас навіть пандемія, у нас навіть немає часу на ці переговори з патентовласником, але нам треба терміново рятувати людей, у нас є так зване використання урядом, або дуже гарно британці це назвали government use, або використання в інтересах корони. Так, якщо нам потрібно використання в інтересах української корони, тоді ми говоримо про цей третій пункт, який ви зараз бачите, це використання в інтересах суспільства, коли не треба дотримуватись жодних переговорних процедур з патентовласником. Ми завозимо, продаємо, лікуємо, рятуємо, а тоді, відповідно до методик, до речі, розроблених програмою розвитку ООН, відшкодовуємо певну remuneration, відшкодовуємо патентовласнику те, ну, на що він заслуговує, відповідно до цих міжнародно визнаних розрахунків. І так сьогодні змінюється ситуація і політика в сфері інтелектуальної власності. У нас ВОЗ проголошує солідаризовані клінічні дослідження. Пам'ятаєте, ми з вами вже про це говорили. Весь світ є площадкою. Всі дані мають бути оприлюднені. До всіх даних має бути доступ. Ніщо не може бути запаковано от в цю ексклюзивність даних і в це досьє. Тому що ми всі з вами, абсолютно всі, є учасниками цього експерименту. Відтак, навіть ЄМА звернула увагу і сказала, що дані солідаризованих клінічних досліджень не є тими традиційними клінічними дослідженнями, які, власне, і формують потім досьє лікарського засобу. У нас є звернення дуже авторитетної міжнародної федерації бібліотек до Всесвітньої організації інтелектуальної власності із закликом лібералізувати, відпустити інтелектуальну власність для тих об'єктів, які охоплюють діагностику, профілактику, лікування від COVID. Несподівана заява уряду Байдена, який сказав, що Сполучені Штати готові відпустити патенти на вакцини. Перше почуття радості зміняється тим, що вакцина – це біологічний препарат. І коли… Ну, це такий, знаєте, до певної міри сир в мишоловці. Тому що, якщо для генеричних лікарських засобів, про які ми з вами говорили досі, ми говорили про молекулу, так? А для того, щоб використати примусове ліцензування, для нас є достатньо потужностей генеричного виробника, то для вироблення вакцин, наприклад, за примусовим ліцензуванням, без, знаєте, як кажуть, фармвиробник наш сказав, без полюбовної передачі, це до певної міри втрачає сенс. Якщо генерик може вистрілити швидко і одразу, і наші великі потужні фармкомпанії, я навмисно тут не називаю їх, але з якими ми тісно співпрацювали і зараз адвокуємо, пишемо, звертаємося так само до уряду, щоб він допоміг проадвокувати виробництво ними відповідних лікарських засобів, вакцин в першу чергу, то для генеричних лікарських засобів це є абсолютно можливо, а для вакцин, як нам пояснили технологи, директори з технологічного розвитку певних компаній, якщо ми будемо говорити про примусове ліцензування, то від розкриття патенту і опанування технології до першого щеплення в Україні може пройти до 3 років. Якщо оригінатор нам передає технологію і патент, тобто це добровільна ліцензія, це в рамках оцього міжнародного патентного пулу, який на сьогодні існує, то це 6 місяців. Ну, разюча різниця, 6 місяців і 3 роки. Тому дуже багато з того, що прозвучало сьогодні, воно застосовується, але з певним «но» і з певними коментарями, що для біологічних препаратів, для біосимілярів це не завжди
Так. Але оскільки у нас сьогодні предмет розмови був генеричні лікарські засоби, то, власне, мені би хотілося завершити заявою нашого торгового представника при Раді світової організації торгівлі, який на сьогодні потужно адвокує інтереси національного виробника щодо можливості налагодження передачі технологій і виробництва вакцини в Україні для власного ринку. Ну, а коли ми отримаємо з вами, а ми ж отримаємо з вами обов'язково, специфічне лікування від ковіду, і це буде швидше за все ретровірусний препарат, і це буде швидше за все хімічна молекула, то, звичайно, нам треба мати в кишені оці інструменти, про які ми говорили вище. Примусове ліцензування або government use, використання в інтересах суспільства. Можливо, навіть не для того, щоб використати це до кінця, а для того, щоб діставати цю шаблю час від часу і говорити про те, що ми готові до боротьби за свого пацієнта і за свій ринок, якщо ви будете диктувати нам умови, які не сумісні з виживанням українського пацієнта. Дякую за увагу.